Українські військові активно працюють по російським позиціям на лівобережній Херсонщині, використовуючи важкий ФПВ дрон Мамонт. Відео цього операційного заходу зафіксоване розробником цих дронів кадруан. Бойовий безпілотник Мамонт. Випущений українським підрозділом ударних безпілотників М 2 обладнаний 4 кілограмовою бойовою частиною, яку вдалося успішно використовувати для руйнування частини стіни будівлі на другому поверсі, де була ворожа позиція. Місце знаходження ураження російських сил було точно визначено в населеному пункті кринки на лівому березі Херсонщини, ініціатором запуску безпілотника був, ймовірно, оператор з правого берега, який знаходиться на віддалі на 4 кілометрів від цілі. Засновник кадруан вказав, що безпілотники, мамонт, визначатимуть майбутні компанії. Здатність дрону нести до 4 кг корисного навантаження та здатність долати відстані у 12 км забезпечується завдяки його більшим розмірам, більшою місткістю батареї та потужністю двигунів. За словами розробників, Мамонт стане найпотужнішою моделлю в лінійці дронів кадруан і коштуватиме приблизно 700 доларів за один борт, що робить його одним із найбільш витратних виробів у цьому сегменті порівняно з середньою вартістю масових fpv дронів, що становить близько 500 доларів. З урахуванням бортового номера на кадрах пульту оператора можна припустити, що цей дрон Мамонт є п'ятим у серії, що свідчить лише про початок його ефективного використання на полі бою.